На ранковому тренуванні команди під орудою Віталія Андронова 15 гандболістів. П'ятеро з них залучені із ТР «Буревісника», котрий вже офіційно знятий з турнірної дистанції чемпіонату через брак коштів у клубі. Головна команда має дограти сезон, але яким складом – на це питання навіть головний тренер не може відповісти. В цьому складі ми ще якийсь тиждень ще побудемо, і багато хто поїде до других клубів, до других країн виступати. Наших хлопців із задоволенням зараз всіх заберуть, тому я думаю, що у кінці чемпіонату то буде молодь із нашої другої команди. 15 років у клубній структурі ЗТРу задіяний лівий крайній Євген Константинов. За цей час неодноразово вигравав медалі на національній арені та 4 рази ставав чемпіоном України. 32-річний гандболіст каже, що зараз перебуває у розпачі. Нам сказали про це тільки позавчора. І, мабуть, не всі ще усвідомили у повній мірі. Не всі розуміють, що відбувається. Наприклад, я буду завершувати кар'єру. Кілька місяців тому народилася дитина, тому чекати чогось немає часу та можливості. Спробував подивитись, ким можу влаштуватись на роботу, але пропозицій для мене гідних не знайшов. Важко зараз в Україні знайти роботу із пристойним рівнем оплати. Навіть не знаю, що поки робити. Затребуваним у багатьох європейських клубах буде 24-річний розігруючий Олександр Кільте. У ЗТРі він з самого дитинства. Проте існує суттєва проблема і для Тіль. Трансферні вікна у багатьох країнах закрились з початку поточного місяця. Звичайно, це стало шоком для усієї команди. Так, ми всі знали, що зараз на підприємстві ЗТР не все гарно, як було раніше. Але ніхто не думав, що так все трапиться в одну мить. За коментарями щодо припинення фінансування Запорізького клубу із багаторічною історією, журналісти Суспільного звернулись до керівництва ПрАТ «Запоріжтрансформатор». Найбільш суттєва причина – це те, що втрачаємо ринки. Але ми продовжуємо їх опановувати. Це стосується далекого зарубіжжя, ми працюємо в Україні. Ситуація у нас погіршилась. Ми зараз це бачимо і не маємо бажання обманювати ані клуб, ані спортсменів, що ми і надалі будемо брати участь у їхньому житті. Але ми трималися до останнього, повірте. Наразі гандбольний клуб ЗТР знаходиться у стадії ліквідації. Ми не можемо звинувачувати «Запоріжтрансформатор». За стільки років співпраці вони багато зробили для нас. І зараз вони хотіли б, аби команда залишилась. Але не зовсім хороше фінансове становище змусило піти на цей крок. Вони провели зібрання, мабуть, акціонерів, я не знаю, де було прийнято рішення про припинення фінансування нашої команди. Мене викликали і сказали, що з 1 лютого фінансування не буде. Але нам залишили кошти, аби дограти чемпіонат. За словами Олексія Тищенка, зараз потрібно вирішити питання збереження ЗДЮШОР ЗТР, яка є фундаментом запорізького гандболу в цілому. Відкритим залишається проблема оренди залу для занять юних гандболістів, який, починаючи з травня, потрібно буде оплачувати власним коштом. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.